Школа повинна готувати до майбутнього. Школа повинна озброїти знаннями. Школа повинна розвивати свободу і креатив. Школа робить дитину сильною та відповідальною. В школу дітей ходити із задоволенням. Школа – місце для розвитку. Школа – це основа, на якій будується все майбутнє життя. IT-стрикул – ліцензована школа майбутнього. Ми використовуємо IT-технології, щоб навчати цікаво. У кожної дитини свій комп'ютер і планшет. Ми робимо акцент на мови, тому що майбутнє – глобально. Інтегровані уроки. Клас віртуальної реальності. Проєктний підхід. Технології ейдетики і розвитку Skills. У нас немає домашніх завдань. Повний батьківський контроль через систему MyStat. Найкраще, що батьки можуть дати дитині – це його майбутнє. IT Step School – школа майбутнього. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні трохи незвичайне відео, тому що це не звичайний прямий ефір, а запис інтерв'ю з Світланою Тирою, яка є директоркою IT Step School. Це школа, яка є підрозділом великої корпорації, можна так сказати, корпорації. Комп'ютерну академію «Шах» ви, звичайно, знаєте у Харкові, але, як сталося відомо, вона не тільки в Харкові, в інших містах України теж є. І Світлана Тира сьогодні розповідає те, що ви не зможете знайти на сайті про IT Step School, тому це інтерв'ю буде вам корисно, якщо ви обираєте школу для своєї дитини. Добрий день, Світлана. Добрий день. Відразу, вибачте, хочу трішечки внести правки певні, бо комп'ютерна академія «Шах» працює не лише в Україні, а вже більше, ніж в 20 країнах світу. І має більше, майже 100 філій по різних куточках земної кулі. Тому ось така це дійсно велика корпорація, і яка відкрила з цього року в Харкові школу, а насправді вже 2 роки в Україні існують IT Step School у різних містах. Світлана, перше питання до вас, воно, мабуть, єдине таке особисте про вас. Чим займалася Світлана Тира до того, як стала директором школи? Як ви до цього прийшли? І, можливо, я так гадаю, що у вас був якийсь вибір. Тобто ви усвідомлено прийшли до цього і можете про це розповісти? Ну, давайте трішечки також управлю директором саме цієї школи, так. Бо дійсно я вже в педагогіці 25 років і була за весь цей час і вчителем, звичайним вчителем, до речі, за фахом вчитель фізичної культури та історії. Була заступником директора, директором як у державних, так і у приватних школах. І більшість цього часу я дійсно працювала саме у приватних школах. І вибір був, наприклад, залишитися у державній школі чи все ж таки обрати IT Step School, і тут вибір, ви бачите, чим закінчився, бо саме приватна школа IT Step School дає можливість весь час розвиватися, а більше дійсно приділяти увагу дітям, ну і має певну таку свободу. Угу. Тому ось такий вибір був. Так, ну тут я вас дуже розумію з приводу свободи і з приводу креативності і де можна себе проявити. Це дуже, дуже інтересно. Які критерії відбору персоналу, якого ви приймаєте на роботу, і через що треба пройти, щоб стати вчителем IT Step School? Давайте почнемо з кінця, тобто через що треба пройти. Не дуже просто стати учителем з IT Step School або куратором IT Step School. У нас є певний відбір, який має 3 ступені. Це перше – пройти інтерв'ю з нашим HR-ом, потім пройти співбесіду також з HR-ом зі мною. Далі відбувається такий дуже цікавий етап, незвичний, і зазвичай люди кажуть, що для нас це взагалі вперше, ми ніколи з таким не стикалися. Він називається 3D-резюме. Коли вчитель, майбутній вчитель, проходить у вигляді гри
спілкування з нашим головним офісом. Тобто він виконує завдання. Це завдання і для того, щоб представитися як особистість, і для того, щоб показати свої фахові навички, свої обізнаність у стані психології, те, як співпрацювати з дітьми, показати частинку урока, причому вже з IT, з застосуванням IT-технологій, бо наш вчитель має ними володіти. І потім ось ці всі завдання, вони відправляються в наш головний офіс, і там проходять вже перевірку, і ми отримуємо зворотній зв'язок щодо цього шукача на вакансію. І після цього є ще один етап, це демо-урок. Урок на 30 хвилин, коли ми бачимо, для нас головне вже під час цього року побачити, як вчитель спілкується з людьми, з тими слухачами, з тими, хто знаходиться в аудиторії. Цей урок проводиться не для дітей, у ролі дітей виступаємо ми, дорослі, але попереджаємо, і я також, так, і я можу поводитися навіть як дитина під час цього року, тобто ставити якісь запитання, бешкетувати там, наприклад, так. Ми можемо сидіти в телефоні і дивитися, чи зробить нам вчитель кандидат зауваження, так, чи попросить він відкласти ці телефони, або якось їх залучить до роботи, тобто до пошукової інформації, бо для нас, наприклад, телефон – це не якесь там зло, а це засіб для пошуку інформації, і це засіб, який ми використовуємо під час освітнього процесу. І з дозволу вчителя або за рекомендацією вчителя учні використовують телефони. Але саме з дозволу і саме для, як джерело інформації. Або коли виконують якісь вправи. Тобто, якщо нас зараз дивиться якийсь вчитель, так, який думає про те, щоб стати вчителем IT Step School, він повинен, на мою думку, надіслати резюме першим. Підсумуючи все, що ви сказали, він повинен знати про себе, що він не просто відповідальна, серйозна людина, порядна, він повинен бути креативним, так, він повинен бути сучасним, так, і враховуючи останнє ваше, він повинен бути ще трошки сміливим, тому що ця незвична ситуація, як на мене, вона потребує трошки сміливості якоїсь, ну, будь-яка незвична ситуація, вона... Ну, щодо сміливості, давайте так, у нас ще втілюється в життя в школі дійсно академічна свобода вчителя. Тобто ні я, ні мій заступник, ми не заходимо до класу, не починаємо розповідати вчителю, як йому треба вести урок. Вчитель сам найкраще знає, що йому треба під час цього уроку. Але у нас іноді ось ще, яким має бути наш вчитель, він має бути готовий до викликів, які приходять від дітей, і орієнтуватися саме на дітей. Ну, ось, наприклад, у вчителя, коли він йде на урок, є певний план, що він там буде робити, так? Ось спочатку я розповім це, потім діти виконають ось це завдання, ось тут вони напишуть, ось тут вони виконають там право, наприклад, в Kahoot або в Learning Hubs, це такі онлайн-платформи, так? Але ж діти іноді кажуть, ви знаєте, ми так втомилися, у нас зараз там була контрольна з математики, а давайте ми зараз покреативимо або потворимо. І тут важливо дійсно вміти швидко перелаштуватися і прийняти ось цей виклик, і швидко перелаштувати свій урок так, щоб це було цікаво дітям, і щоб це не було через силу, насильством над дітьми. Ось це саме вчитель IT Step School. Ну і, звісно, ще один критерій, який для нас дуже важливий, у нас в школі взагалі заборонен крик. Будь-який. Це дорослі на дорослих. Я, наприклад, не дозволяю собі підвищувати голос на вчителів, на працівників школи. Так? Так само у нас вчителі не можуть таким чином спілкуватися між собою, і тим паче вони не можуть підвищувати голос на дітей. Тобто, якщо є вчителі, які звикли авторитарно, так? Там, де давлять дитину або беруть криком, ну, це не наш вчитель. Ми з таким... Тобто залякування не може бути жодним чином. Так. І якщо у нас ми бачимо, що вчитель саме так спілкується з дітьми, то це привід для того, щоб з такою людиною попрощатися. Насправді.
Так, я думаю, це буде дуже корисно тим, хто дивиться для того, щоб, ну, хто міркує над тим, щоб, можливо, стати такою свободним таким вчителем і креативність свою проявити у тому місці, де це потрібно. І весь час вчитися. І весь час вчитися, ну, це професійне любого вчителя, який... Не згодна. На жаль, це не так. На жаль, з цим в житті довелося стикнутися не один раз. А як діти вступають до школи, в них теж є якісь співбесіда, можливо, з батьками? Як це відбувається? Так, для того, щоб вступити до нашої школи, перш за все, треба прийняти, звісно, таке рішення. Якщо є якісь питання ще ось після цього інтерв'ю, або ви хочете більше чогось дізнатися, особисто поспілкувавшися зі мною, наприклад, можна записатися на прийом до директора. Для цього треба зателефонувати до нашої приймальної комісії за тими телефонами, які є на сайті. Якщо ж вже батьки вирішили, що їх дитина буде вчитися в нашій школі, також треба записатися вже не на консультацію, а на співбесіду. Це обов'язковий крок для того, щоб дитина стала нашим учнем або ученицею. І під час цієї співбесіди в ній беруть участь батьки, дитина, тобто сім'я, або хтось один з батьків, наприклад, так, беру участь я, психолог шкільний і представник приймальної комісії. Навіщо нам потрібна ця співбесіда? Школа у нас є своя мета, є свої плани, ми про них трішечки пізніше поговоримо, звісно. І для нас дуже важливо, щоб приходили ті сім'ї, які поділяють наші цінності і які однаково з нами дивляться на те, навіщо необхідна освіта, якою має бути сучасна освіта і навіщо взагалі приводити дитину до школи. І якщо не проводити таку співбесіду, не проговорити все це, і під час співбесіди я розповідаю, що ми надаємо в школі, чим ми відрізняємося, і щоб не було таких очікувань, які потім не виправдаються, ось для цього нам потрібна співбесіда з батьками. А дитина, наразі не проводять, принаймні зараз, ніяких тестувань там з математики, з української, з англійської мови, з будь-яких інших предметів, хоча у нас це передбачено, до речі, статутами, можливо, колись це і буде, дійсно. А для нас найважливіше – це співбесіда психолога з дитиною, щоб зрозуміти, що це за особистість, чим ми можемо допомогти, як зробити перебування дитини в школі комфортнішою, ну, і взагалі, що необхідно, на що звернути увагу. І також під час співбесіди ми вже кажемо, що ось дивіться, ось це дійсно для вас важливе, ось тут ми зможемо вам допомогти. Ось для цього і проводиться співбесіда. І за результатами співбесіди, як правило, більшість у нас дійсно отримують наше «Так, вітаємо вас у нашій родині шкільній». Так, зрозуміло. А скільки дітей у класі у першому? У першому чи взагалі? Ну, взагалі по школі, яка це цифра? Приблизно до 15 учнів. Зараз до 13, один клас у нас лише трішечки більший. А коли ми переїдемо у нову будівлю, яку придбали, зараз ремонтуємо, то там буде десь приблизно 15 учнів. А в якому році це планується? Є вже якийсь такий... Ми хочемо... Чим скоріше, тим краще. Так. Але ж ми ж дійсно хочемо і гарний ремонт зробити, щоб дітям було зручно, щоб це було сучасно, охайно, і тому як тільки, так відразу і переїдемо. Зрозуміло. Адже я не можу тут не сказати те, що коли Світлана говорить «гарний ремонт», я не дуже розумію, що значить «гарний ремонт», тому що у цій школі, в якій ми зараз знаходимось, і по якій я пройшовся і подивився класи, і, ну, це дуже гарно і дуже круто вже зараз. Тому що... Коли буде це ще гарніше і ще крутіше, це щось буде космічне, мабуть. Ну так, це має бути сучасна школа, це ж школа майбутнього. Так, це здорово. Чи можна говорити про те, що IT Step School
тільки для тих дітей, які в майбутньому бачать себе в світі IT-технологій, або це школа, яка для звичайних дітей, тобто звичайних, не айтішників. Так, це, мабуть, дійсно такий стереотип, коли люди бачать, що IT, і тут відразу, а, так мій же, моя ж дитина там не мріє бути дизайнером або програмістом, а насправді IT настільки ввійшли у все наше життя, що зараз у яку галузь не подивись, ми вже не зможемо обійтися без сучасних технологій. Або це буде навіть спілкування з колегами з інших країн, так? Подивіться, зараз навіть коли людина хворіє, ми можемо передати дані в іншу країну, поспілкуватися з фахівцями, отримати їх відповідь. Користувач ПК, він обов'язково взагалі всюди. Крім того, що може надати? Дійсно, в нашу школу може прийти будь-яка дитина, і чим раніше вона прийде, тим більше вона спробує IT-технології. Бо у нас замість звичайної інформатики є IT, різні IT-дисципліни, які змінюються від класу до класу. І ці дисципліни, вони стосуються як програмування, так і дизайну. Тобто, дійсно, можна себе спробувати і вже до завершення школи зрозуміти, IT-галузь твоя чи ні. Якщо твоя, то куди далі прямувати, так? І вона дуже широка. Вона дійсно дуже широка, і, до речі, ж можна ще й продовжити навчання далі, бо крім того, що у нас є школа, у нас ще є і університет шах. Дійсно, сучасний виш, який надає, чим ми відрізняємося, чим наш університет відрізняється. Ми надаємо лише ті знання, навички, які необхідні саме у професійній сфері. Тобто у нашому університеті немає нічого зайвого. Лише ось те, що необхідне для того, щоб бути або програмістом, або дизайнером, або сисадміном, і, до речі, ще і менеджером в IT, і університет наш був перший, хто впровадив цю спеціальність. Зараз вже підхопили деякі інші виші. А саме наш університет був першим у цьому. І ще хочу сказати про ще один стереотип. Також, якщо це IT, то це школа для хлопців. І я дійсно бачу, що у нас лише у 9 класі зараз 50 на 50. А так, наприклад, там з 12 учнів 2 дівчинки, 3 дівчинки, такі зірочки серед хлопців. Ось чомусь у нас і такий стереотип, що IT лише для хлопців. Ні, це гендерні стереотипи, давайте їх ламати. Тобто я зрозумів так, формулювання IT, ось ця приставка IT, вона не про те, що для світу IT, з світу IT дітей нам давайте, а вона, ну, можливо, не символізує, а означає, що це сучасне. Так, що це сучасно, і що в нашій школі ви отримаєте ті знання, які вам будуть в нагоді в будь-якій сфері, де б ви далі не працювали, і ким би ви далі не працювали. Це дуже важливий момент, тому що я сам так само сприймав. Я сам був заручником того стереотипу, який ви зараз, я думаю, розвіяли. Наступне питання. Наскільки вдається сьогодні давати дітям сучасну освіту, але я зрозумів, що це питання, мабуть, ви вже відповіли на нього. Ну, мені ще є що додати, дійсно. Ось знаєте, я коли казала про наші спільні погляди з батьками, ось, наприклад, чому ще дивуються іноді, або незвичним є, що є незвичним для наших батьків. А нам іноді ставлять питання, а чому діти так мало пишуть? Ми не відмовилися від зошитів, від ручок, бо треба писати, але давайте знову ж таки подивимось, якщо це сучасний світ, так? Як ми більше пишемо, на комп'ютері чи ручкою? Як ми більше, наприклад, креслимо? Це олівець і лінійка, чи це сучасні програми? Графічний планшет. Графічні планшети або сучасні програми, в яких працюють, наприклад, дизайнери або конструктори, так? Ось саме тому ми дійсно більше надаємо перевагу саме ось цим IT-застосункам. І це дійсно незвично, але це сучасно. Це те, з чим потім вже, з цим, якими навичками наші діти підуть у доросле професійне життя. І вони їх отримають зі школи, саме зі школи.
Крім того, у нас, наприклад, у розкладу уроків ще введено такі предмети, як основи психічного здоров'я і такий наш саме ноу-хау Шага, це X-Lab такий предмет. І на цих предметах ми розвиваємо soft skills. Угу. У сучасному світі можна бути крутим спеціалістом, але якщо ти не вмієш прийти, розповісти про себе, так, спілкуватися з людьми, ти не можеш пройти інтерв'ю, наприклад, ти не вмієш себе презентувати, то навряд чи ти знайдеш класну роботу. Ти, скоріш за все, залишишся десь там на другорядних. На етапі співбесіди так, ти можеш так, просто... І хтось, хто є гіршим фахівцем, але угу. він вміє краще говорити, презентувати себе, наприклад, він отримає роботу. Угу. І таким чином конкурентна спроможність падає. Тобто також, комунікативні навички, так, ораторське мистецтво, це... Так, це сюди лідерські якості, а угу. ще у сучасному світі дуже важливий емоційний інтелект, емпатія. Угу. І ми цьому також учимо на наших уроках. Ці два предмети у нас веде психолог. Угу. І діти отримують ось ці навички, вони дійсно стають більш розкутими, вони вчаться ораторському мистецтву, вони вчаться виступати. І, ну, і крім того, ми вчимо не лише на уроках цьому, а й під час наших позакласних заходів. Так, наступне питання. Як ось ми переходимо до цих заходів, тому що наступне питання, як влаштований день і рік учня школи, і тут доречно буде про традиції школи, саме позакласні заходи і може ще щось цікаве. Добре. У нас, звичайно, п'ятиденний тиждень навчальний, так? Кожного... Оскільки початок? Початок цього року, поки ми тут, о 8:30 угу. і до 16:30 у дітей уроки. Угу. Вони знаходяться у школі. Значить, 6 уроків, після угу. цього є проєктна година, і після проєктної години ще й 7-й урок. Уроки у нас завжди інтегровані, хоча б тому, що на всіх уроках застосовуються IT-технології. Тобто, як мінімум, інтеграція з IT-технологіями будь-якого іншого предмету, вона відбувається, ну, хіба що на фізкультурі. Ні, навіть на фізкультурі відбувається, коли вона проходить у дистанційному форматі. І ми застосовуємо все одно IT-технології. А крім того, дійсно дуже багато інтегрованих уроків, незвичних уроків. Ну, ось, наприклад, я казала, що вміння вчителя підлаштовуватися під дітей, так? А ось як приклад, які у нас уроки, чому вони сучасні, чому вони не дійсно такі, які необхідні у майбутньому. Заходить вчителька на урок, бачить ось цих виснажених після контрольної з математики дітей. І вони кажуть, давайте творити. Ну, давайте творити, добре, складно підрядні речення на уроці. Угу. А перед цим ще там пара стоїть, література, мова, хто так, Гоголь. І вчителька каже, добре, хто такий Гоголь? Пригадали. Складно сурядні речення, 5 хвилин на те, щоб дати, що це таке. А далі каже, а зараз ми займаємося брендингом, ми творимо бренд Гоголя. Угу. І діти об'єдналися у команди, і вони дійсно створили 4 бренди Гоголя. Тобто у них був Гоголь барбершопер, Гоголь обличчя парфюмерної лінії, там ще чогось косметичної лінії. Але під час захисту свого проєкту вони мали дійсно використовувати складно підрядні речення. Угу. Ось таким чином вивчили новий матеріал, це було не нав'язливо, і діти засвоїли ті навички, які необхідні в сучасному житті, бо брендингом, можливо, хтось з них і буде займатися. Ми всі займаємось брендингом так, зараз. Без цього нікуди. Ось такі у нас, ну, цікаві уроки. Фізкультура у нас проходить також незвично, вона проходить у фітнес-клубі. Наразі у нас діти мають вибір, наприклад, йдуть на фізкультуру, займатися зумбою або кросфітом. А крім того, зараз у теплу пору року організовуються турніри з футболу, з волейболу, тобто коли ми орендуємо приміщення або майданчик спортивний, наприклад, на Металісті, і наші діти грають у спортивні ігри там. А далі це те, що стосується уроків. А проєктна година – це така цікава штука, вона є кожного дня. І під час цієї проєктної години що роблять діти? Вони виконують домашні завдання. У нас письмові домашні завдання всі виконуються в школі. Вони не виконуються вдома. Це можуть бути різні проєкти.
обов'язково це зустріч, уроки успіху. Угу. Ось це також наша традиція, коли до дітей в гості запрошуються цікаві особистості, які досягли певного успіху. Це зазвичай молоді люди там в... Цього року були десь, ну, не старше, мабуть, там 30 з невеликим років. Uh-huh. І ці люди розповідають нашим дітям про те, як вони досягли, як вони йшли до цього успіху, як вони обирали свою мрію, як вони змінювали свій, наприклад, бізнес. Так? І діти ставлять їм запитання. Uh-huh. І таким чином вони можуть слухати і вчитися на помилках інших, або надихатися, навпаки, надихатися і йти далі по життю, вже маючи якусь мету і розуміючи, що її можна поставити з дитинства. Uh-huh. А, крім того, у нас, я казала, що soft skills розвиваються не лише під час уроків. Наприклад, у нас дуже багато різноманітних заходів. До речі, у нас не буває традиційних свят, лінійок, традиційних концертів, як у, ну, школах зазвичай. Так, у нас діти не вчать стіжки, віршики, не співають пісень, не танцюють. Але це проходить дуже незвичайно. Наприклад, у нас 1 вересня було на артзаводі «Механіка», де традиційна частина, вона відбувалась буквально 15 хвилин привітальна, а далі це були розваги, VR-окуляри і таке інше. А, до речі, про уроки. Так, ми застосовуємо дійсно на уроках VR-окуляри. У кожної дитини є комп'ютер на робочому місці. У нас є SBAS, електронні мікроскопи. Тобто у нас відбувається все через досліди, хімія, фізика, наприклад. Так? Тобто коли діти руками щось роблять, а не лише читають у підручнику або пишуть формули в зошиті. Ось. Традиційні, такі традиційні. І серед традиційних у нас також, наприклад, є дебатний клуб. Угу. У нас дебати грали всі з 5 класу і до команди вчителів. І не вчителі навіть виграли у цих дебатах. І, наприклад, команда наша, три команди нашої школи брали участь у всеукраїнській дебатній лізі. Вони їздили до Львова, де посіли перше місце. Одна з наших команд посіла саме перше місце, і ми дійсно цим пишаємося. І ось це також про розвиток soft skills, вміння мати свою думку, так, відстоювати її, розказувати і так далі. А ще серед традицій у нас щоп'ятниці відбуваються кіновечори. Угу. Діти обирають, який фільм вони будуть дивитися. А, ну, це, знаєте, скоріше так, можливість поспілкуватися один з одним. Одним ось вони відбуваються у нашому. Спільний інтерес знайти. Так, так, так. Їм саме поспілкуватися, ну, там можна і фільм заодно подивитися. Ось. А, також ще одне, що у нас кожен щомісяця у нас відбувається кейс-день. Тобто обирається тема. Дуже часто це є костюмовані, тобто ми пропонуємо прийти за темою в костюмах. І також під цю тему обов'язково підлаштовуються теми уроків. Ну, наприклад, коли у нас була тема улюблені кіногерої, кейсплей, косплей, і, наприклад, там хтось прийшов як Гаррі Поттер, так? І на уроках порівнювали, урок української літератури, порівнювали, наприклад, гімн України, гімн Хогвартсу. Дев'ятий клас запропонували пошукати, це також було... раптово, а давайте пошукаємо спільне відмінне між Гаррі Поттером і Тарасом Шевченком. Знайшли, так, дуже і багатого, і спільного. Тобто ось такі цікаві дійсно кейс-дні. І ще ми вже двічі, не дивлячись на всі карантини, на все-все-все, ми провели хакатони. Що це таке? Хакатон – це така класна штука. Взагалі вона прийшла зі світу саме IT, коли є якась проблема. Збирається команда, і вона шукає відповідь на цю проблему. Наприклад, в IT-сфері це може бути і доба, і дві доби, поки не буде знайдено. У нас, звісно, ми не тримаємо тут дітей 24 години на добу, але у нас в той день, коли є хакатон, знімаються всі уроки. Пропонується тема, над якою діти, об'єднавшись у команди, працюють. У нас наразі 8 класів, але так як 7 клас великий, то 9 команд зазвичай. І можна об'єднуватися, навіть переходити з класу в клас. Ну, ми не робимо лише це для 5-6 класів. Вони дійсно своїми командами. І, наприклад, під час першого хакатону діти створювали комікси.
Причому від ідеї, про що цей комікс, вони самі вигадували історію, вони самі вигадували героїв. Це була безліч, я проходила по всіх класах, вони сперечалися, вони там намагалися знайти спільну мову. Це знову ж таки про soft skills, про роботу в команді, так, про вміння знаходити ось цей компроміс. Потім вони малювали, вони писали, вони їх прошивали, оформляли, і далі треба було презентувати, як вони працювали. Причому, знаєте, мені дуже подобається, що в нашій школі, як дуже часто буває, дитиночка, все, молодець, по головці погладили, так, все, зробила, це вже добре. Ні, зробили, добре, молодці, але дивіться, ось тут треба було, ми ж вчимо. Ми ж їх випускаємо в мінливий світ. Треба було презентуватись таким чином. Не про що ми це прочитаємо, як ви працювали, так? Тобто розповідали. А другий хакатон був ще крутіший. Треба було створити фірму, яка займалася брендом якимось одягу, наприклад. І можна було створювати свій бренд, а можна було, наприклад, бути розповсюджувачем чиїгось бренду. Так? І треба було прописати, яке обладнання, відкуди, куди будете вести, як це буде виглядати, на яку цільову аудиторію, а чому саме такий бренд. І виявилося, що, наприклад, у нас в 8 класі є хлопець, який вже розробляє свій бренд одягу. І це також була ось така презентація, чому, і питання журі ставило дуже такі непрості, і знову ж таки... Не дитячі, звісно, так, і поблажок таких, що там ви там маленькі, не було, а насправді ось тут молодці, а ось тут ви не доробили, треба було ось так, бо ми це все навчання. Ну, це таке, не погралося. Знаєте, як таке занурення у світ дорослих, так. З такими, без таких... знижок на вік. Так, да, бо не так багато років пройде, і вони вже будуть у цьому дорослому світі. І вже буде актуально так. Для них все. Дійсно. І ще такий момент, ми зараз живемо в епоху пандемії, так, і ми зараз бачимо, що то у нас карантин, то є заборона відвідування школи, то немає заборони. Ми до цього ставимося дуже відповідально. І якщо була дійсно заборона відвідувати, у нас діти не ходили до школи. Але це не значить, що ми там припиняли навчання чи ще щось, бо дійсно ми маємо можливість і ми це зробили. У нас дійсно організоване якісне, не дистанційне, а онлайн навчання. Бо завдяки платформі ми під'єднуємо учнів до уроків, ми вчителів під'єднуємо до уроків, і уроки проводяться за тим розкладом, за яким вони б відбувалися у школі. А крім того, не лише онлайн, а й змішане навчання, бо якщо дитина, наприклад, погано почувається, да, або навіть поїхала на відпочинок, але є час на навчання, вона під'єднується до уроків через теж ту ж саму платформу Teams і бере участь в уроці наживо. Тобто вона не просто дивиться в запис, що там вчитель віщає, а їй ставлять запитання, вона відповідає, вона виконує ті ж самі вправи. Таким чином повністю занурена у той урок, який зараз відбувається. Тому, так як ми не припиняли навчання, ми не переносили канікули, у нас навчальний рік закінчується так, як він мав закінчитися, і не переноситься на червень чи ще кудись. І після того, як діти, вони вже зараз ходять такі сумні, спитають чому, кажуть, трішки вже залишилося. Та в тому ж справа, бо ми не хочемо на канікули, ми хочемо ходити до школи, ми хочемо спілкуватися, нам не набридла школа. Нам навпаки за ось цю дистанційку її не вистачало. Ось. І влітку наші учні, так само, як і будь-які інші діти, вони мають змогу відвідувати табори. Це саме IT-табори, і вони є як у місті Харкові міський табір, так можна відправити, поїхати до Одеси, до Карпат. Був табір у Болгарії, але вже зараз вже міст туди немає всі. Сіетл навіть, там наші діти, ті, хто їдуть, відвідують, наприклад, Google, Microsoft, вони саме ці компанії, так, і можуть відвідати. Навіть є табори у Токіо, і за сприятливої епідситуації ще Барселона, Сінгапур, тобто, знову ж таки, якщо когось зацікавить, це можна у нашій приймальній комісії дізнатися більше про ці табори. І наші діти також
залюбки, ось ці табори, я знаю, що у Карпати, в Одесу вони поїдуть, і там будуть знімати, вести свій блог, знімати відео, і потім виставляти про те, як вони відпочивали, вчилися IT-технологіям, знаю, що планується native speaker, так, тобто англійська мова буде і так далі, вони будуть вести свій блог, знімати все це. Монтувати. А відвідати офіс Гугла – це для будь-якої спеціальності дуже важливо, тому що це такі передові технології, які, тобто, ще раз хочу підкреслити те, що IT – це у вашому випадку означає сучасне. Так. Сучасне і те, що зараз потрібно. Це дуже, дуже важливо. Ви трошки сказали про зворотній зв'язок від учнів, тобто я це сприйняв як зворотній зв'язок, коли вони кажуть, що вони хотіли би продовжувати навчання і що їм трошки сумно, що рік закінчується, але від батьків була така, був такий зворотній зв'язок, який вам би, можливо, надавав би впевненості в тому, що ви робите, можливо, би від цього зворотнього зв'язку у вас би виростали крила. Був такий зворотній зв'язок, який ви хотіли би особливо якось відмітити? Ну, давайте скажемо так, що для нас важливий також зворотній зв'язок як від батьків, так і від дітей. Від дітей це, мабуть, ще важливіше, бо ти заряджаєшся. Угу. Ось від цього позитиву. А від батьків у нас час від часу, у нас у кожному класі є батьківський чат. Я у всіх угу. цих чатах. І такий, знаєте, час від часу відбувається певний флешмоб, коли батьки починають висловлювати подяку угу. вчителям, колективу школи. Дякуємо за наших дітей, дякуємо за те, що наші діти приходять додому щасливі, дякуємо за те, що діти приходять, розповідають, що було в школі. І ось так ось всі батьки так один за одним висловлюють свої слова, ось ці теплі вдячності. І я зазвичай всі ці слова копіюю і присилаю в наш вчительський чат, бо я знаю, що це дійсно надихає і заряджає вчителів на роботу. Дуже важливо і таке від батьків було почути щодо окремих дітей, коли вони розповідають, що дійсно дитина була така скута, не любила спілкуватися, була замкненою. І завдяки нашій школі дитина розкрилася. У неї не був, виросли крила, і вона починає спілкуватися, вона почала посміхатися, і така стала більш розкута. Це угу. вже для нас дуже гарно і класно. І також ще на початку року дівчинка-восьмикласниця разом з мамою написала досить великий пост, допис зробила у Фейсбуці щодо нашої школи або в Інстаграмі, щодо нашої школи, що дійсно її тут класно. Угу. От якщо одним словом. І це найважливіше. Ну, те, що діти сюди залюбки біжать і вони не хочуть звідси йти, це вже багато про що кажуть. Так, діти, ну, таке питання в мене виникло тому, що від дітей зворотній зв'язок завжди у першу чергу. А якщо батьки це помічають, це особливо цінно, тому що вони вже бачать якісь зміни, які проходять в їх дітях. Наступне питання – булінг в школі. Чи слідкують за цим явищем і як само? Для нас одна з цінностей, один з пріоритетів, мабуть, найважливіших пріоритетів нашої школи – це є безпека дітей. Причому безпека у будь-якому сенсі, починаючи від фізичної, ви бачили, що у нас є охорона, і діти не залишають будівлю, вони не можуть самі вийти на вулицю, так? І в тому числі і психічна безпека. Коли людина в безпеці, вона дійсно може і вчитися, і отримувати навички, бо їй не треба виживати. Про безпеку з боку вчителів я вже казала. Так. У нас взагалі заборонений не може бути ніякого психологічного насильства з боку вчителів. Якщо ж це, ми кажемо про булінг щодо дітей один до одного, ну тут, по-перше, треба відрізняти булінг від звичайних конфліктів, які виникають будь-де, і також дуже важливо навчитися виходити з цих конфліктів, так? Але у будь-якому випадку, не дивлячись, це конфлікт, чи це вже, не дай Боже, прояву дійсно булінгу, у нас відразу реагують дорослі. Реагують, по-перше, куратори класів, вчителі, психолог, адміністрації починають проробляти цю ситуацію.
І якщо ж таке відбудеться, що станеться, наприклад, з боку однієї дитини два прояви булінгу щодо однокласників, вчителів, персоналу школи, неважливо кого, то така дитина може бути за контрактом відрахована зі школи. Угу. Тобто я маю право розірвати договір з батьками цієї дитини. Це дуже важливий момент, так. Тому що батькам це дуже... І відразу, навіть якщо ми дійсно бачимо, що така ситуація, що ось навіть перші якісь симптоми, прояви булінгу, відразу я запрошую батьків на розмову, ми складаємо акт про те, що це відбулося, тобто, що попереджали, що треба провести роботу зі своєю дитиною. І якщо це стається вдруге, то ми прощаємося. Так, це дуже важливо, тому що деякі моделі виховання дітей, які сімейні моделі, вони можуть провокувати таку поведінку, яка дуже, дуже складно виправляється. Так. Тому те, що у вас така реакція, це дуже важливо. На жаль, в такій ситуації дійсно важко працювати, але ми працюємо тоді з сім'ями, ну, не втручаючись у сімейні справи, але проводиться системна робота із батьками, із дитиною. Особливості харчування школярів. Ми користуємося послугами кейтерингу, компанія, яка має дозвіл ХАСП, це те, що зараз необхідно для харчування дітей. Діти наші зараз мають обід і полуденок, коли ми відкриємо початкову школу, це в наших планах вже з осені 21-го року, то там ще буде вранці бранч, перекус невеличкий, так? І кейтерингова компанія йде на зустріч, наприклад, якщо дитина має алергію, так, або непереносимість до будь-яких продуктів. Безглютенова дієта, так, вегетаріанці, вони, це все враховується, так? Це все враховується, це вже йде персональне спілкування батьків з представником кейтерингу, тут навіть школа відходить, так, щоб це було дійсно один на один і не було зламаного радіо, так, і такі діти забезпечуються необхідним харчуванням. Наразі у нас одна дитина така є, і вона забезпечена. Так, кейтеринг, ним можна користуватися, а можна давати, наприклад, ланчбокс з собою дитині. Тобто тут батьки можуть обирати, користуватися чи ні. У кожній школі є особливості вивчення англійської мови, якісь свої особливості. А у вас у школі я чув, що не просто свої особливості англійської мови, а ви сприймаєте, ну, що це англійська, це тільки одна мова. Так. Як з цим у вас? Розповідайте ви, тому що ви це точніше зробите. Дійсно. Мене це вразило, як батька мене це вразило, це дуже цікаво. Ну, дійсно, концепція нашої школи, що сучасна людина, яка виходить зі школи, яка виходить, закінчує виш, іде працювати, вона більш конкурентно спроможна, якщо вона знає не одну англійську мову, а як мінімум дві іноземні мови. Тому у вивченні англійської ми застосовуємо, знову ж таки, сучасні технології. У нас немає паперових підручників. Зошити є, от діти там пишуть не дуже багато. Ми користуємося також платформою або віртуальну лабораторію My English Lab. Тобто там завантажені підручники з юнітами, там є завдання, можна виконувати домашні завдання, індивідуальні завдання, надсилати голосові файли. Таким чином, крім того, вчитель завжди відслідковує, скільки дитина потратила часу на те, щоб виконати ці завдання, скільки ж вона дійсно займається англійською. Тобто ось таким. Знову ж таки, на уроках англійської дуже часто вчителі використовують саме ось ці телефони, коли діти надсилають голосові повідомлення, щоб не витрачати просто час, так, і надсилають голосові повідомлення. Ну і крім того, у нас Speaking Club працює в школі, також під час проєктної години організовують, коли дуже важливо, бо зараз дуже важливо саме вміти говорити, розуміти мову. І ось на це ми звертаємо увагу, і тому у нас працює Speaking Club. А також англійську вивчають всі. І ви теж.
Я мрію. Це про мої мрії. Крім того, англійська у нас навіть розбита, вивчення англійської, навіть не за класами, а за рівнями. Наприклад, у нас 2 п'ятих класа і групи змішані 5А, 5Б за рівнями. 6-7 клас, діти також є в одній групі, діти з 6 класу із 7-го, і в другій також 6-го і 7-го. Таким чином, бо спочатку було тестування, і таким чином дітей об'єднували саме за рівнями знання мови. Тобто, щоб не витрачати час, а найкраще витрачати саме час на уроці. І крім того, кожна дитина обирає або родина обирає другу іноземну мову. Це у нас зараз вивчаються такі мови, як можна обрати іспанську, німецьку, китайську або польську. А що частіше обирають як другу мову? А немає важко такого? Сказати, немає такого, мабуть, польську трішечки менше, бо у нас, наприклад, 7-8 клас цього року там не обрали польську. 10-й, це зрозуміло, ті, хто планує, мабуть, поїхати до Польщі. Крім того, наша вчителька, вона ще може не лише польський навчити, а й підготувати до цих вступних іспитів, коли треба складати історію, культуру Польщі. І вона може підготувати і до цих іспитів також. Ось таке у нас вивчення іноземних мов. Так, і останнє питання про плани та мрії. Я тут вважаю, що більше буде йти мова про плани та мрії IT Step School. Ну, звісно, не про мої особисті. Плани у нас такі. Приїхати в нову будівлю, звісно. З вересня запустити початкову школу, вже перші, четверті класи. У нас взагалі шах – це дуже така цікава структура, яка починалася, знаєте, зазвичай школа починається з початкової і росте вгору, так? У нас все почалося з дорослої, з освіти дорослих, потім з'явилися дитячі проєкти, потім з'явився університет, школа 5 і 11 класи, і тепер ми доросли до перших четвертих класів нарешті. Ну, можливо, подумаємо про садочок коли-небудь, ну, це таке. Ось такі. І дійсно мрії, ми дуже хочемо побачити наших випускників щасливими і успішними людьми. Що таке успіх? Ну, це, мабуть, для кожного це своє поняття, так? Ну, наприклад, ми будемо раді, якщо будемо їх бачити на телеекранах. Так, будемо чути, що вони зробили якісь там відкриття, що вони там працюють в тому ж Гуглі, чому б ні, що вони стали видатними лікарями, ще кимось. Тобто, це ось успіх наших випускників, це, мабуть, є наші мрії. І що вони будуть згадувати свою школу і дякувати за те, що ми їм дали такий старт. Супер, це здорово. Дякую вам, Світлана, за ваші відповіді. Я гадаю, що те, що ви зараз почули у цьому інтерв'ю, допоможе вам більше узнати про IT Step School і допоможе вам прийняти рішення поступати сюди, не поступати. Я думаю, що IT Step School на сьогоднішній день – це одна з найсучасних шкіл Харкова, так точно. Тому робіть вірні рішення, приймайте вірне рішення. І дякую ще раз, Світлана, вам за відповіді. Вам дякую за інтерв'ю. І ще раз хочу нагадати, якщо у вас залишилися або навпаки з'явилось запитання, ви завжди можете звернутися до нашої приймальної комісії, записатися на консультацію, отримати відповіді на свої запитання. Будемо раді вас бачити. І під цим відео, звичайно, буде посилання на сайт школи, там, де ви можете все знайти і записатися на особисту консультацію. А також запрошуємо вас на презентацію школи, яка відбувається щомісяця. Найближча відбудеться 26 травня. І записатися на ці презентації можна у приймальній комісії.